Доброго дня, ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні о 9:55 загорівся автомобіль «Део» на проїжджій частині вулиці Кам'янецької біля торгувального центру у Хмельницькому. Автівка зайнялася під час руху. Про це Суспільному сказала провідна фахівчиня відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління ДСНС України у Хмельницькій області Маріна Козак. За її словами, водій знаходився в автомобілі сам. Травмованих та загиблих на місці події не було. Сьогодні в центрі Хмельницького під час руху спалахнув легковий автомобіль. Рятувальники першої державно-пожежно-рятувальної частини оперативно ліквідували загоряння. Під час пожежі ніхто не постраждав. Причина займання наразі з'ясовується. Просто дим почався, це все долі мілісекунди. Під капотом пішов, де зупинився, все, факту нема машини. Сам. Слава Богу, що сам. Приїхала бригада учасників по душі. Машини горять дуже швидко. Дуже швидко. Якщо вона починає горіти, резина, краска, її дуже важко потушити. Від початку року на Хмельниччині загорілося 58 автомобілів, додає Маріна Козак. Каже, автівка повністю вигорає за 20 хвилин. Державна служба з надзвичайних ситуацій закликає. У випадку загоряння автомобіля негайно телефонуйте за номером 101. Якщо ви водій і проїжджаєте повз палаючий автомобіль, не будьте байдужими. Зупиніться у безпечному місці і допоможіть загасити пожежу. Нагадуємо, що наявність вогнегасника в автомобілі є обов'язковою. Адже у разі небезпеки він може врятувати ваш автомобіль від знищення вогнем. А можливо і вберегти ваше життя. Одиночний пікет відбувся у Хмельницькому на Майдані Незалежності. Його учасник – пенсіонер Олександр Гаврилюк. За словами правоохоронців, які стежили за пікетом, чоловік подав запит на проведення мітингу. Олександр Гаврилюк, каже, вийшов на одиночний пікет проти суду над Сергієм Стерненко. За його словами, він вважає суд над чоловіком політичним замовленням. Я хочу, щоб його не посадили, ви розумієте. Зараз йому запобіжний цього саме, що всі ходять, а він сидить в хаті, розумієте, та сказати, і чекає того суду, то не суд, то судилище. Поїду в Київ все-таки, розумієте, та сказати цей. І буду старатися підтримувати, мітинувати, а що інакше. Мені здається, що це політичні закази, розумієте, це саме. Іменно по патріотах, по майданівцях. Нагадаю, сьогодні Київський апеляційний суд розглядає скаргу громадського діяча Сергія Стерненка на рішення про домашній арешт. На Сергія було скоєно напад 24 травня 2018 року. Неподалік його будинку в Одесі на нього напали двоє чоловіків. Це був третій замах за 4 місяці. У сутичці Стерненко смертельно поранив нападника. 15 червня 2020 року Шевченківський районний суд міста Києва відправив Сергія Стерненка під цілодобовий домашній арешт на 2 місяці. На Хмельниччині станом на цю годину зареєстровано 4 нових випадки захворювання на COVID-19. Це двоє жителів Старокостянтинівського району, один з міста Старокостянтинів та один житель Славути. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, одужало станом на зараз 18 осіб. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 827 підтверджених випадків COVID-19, одужало 589 осіб і зафіксовано 19 летальних випадків. Десять спортсменів чоловічої збірної команди України з важкої атлетики проводять перший після послаблення карантину навчально-тренувальний збір. Спортсмени тренуються, живуть і харчуються на базі спорткомплексу у місті Городок. Про це Суспільному розповів головний тренер національної збірної Андрій Гентош. За його словами, спортсмени практично на ізоляції. Вони не спілкуються із сторонніми та дотримуються санітарних норм. Подробиці далі.
Жоден спортсмен національної збірної України з важкої атлетики не інфікувався коронавірусом. І за здоров'ям та дотриманням протиепідемічних заходів на спортивних зборах стежать медики. Перед початком тренування ми проводимо обов'язково температурний скринінг з метою раннього виявлення захворювань. І під час тренування вони дотримуються дистанції, що дозволяє працювати їм без масок. Чоловіча збірна України у майже повному складі відновила тренування після 3 місяців карантину 25 червня. 18-річний рекордсмен Європи і світу до 17 років, абсолютний чемпіон Європи в цій віковій групі Богдан Гоза розповідає, під час карантину тренувався вдома та такої підготовки було замало. У нас подвір'я, ми на подвір'ї поставили штангу, зробили який поміст, так і тренувалися. Цей спортсмен вагою 102 кілограми в ривку піднімав 176 кілограмів у поштовху 201. Тепер, каже, має повернутися до цих результатів, як і майстер спорту Павло Закашевський. Під час карантину він мешкав і тренувався в своїй квартирі на 4-му поверсі 9-поверхівки. Каже, сусіди на шум не скаржилися. Якщо тихенько все опускати гарно, то ніхто нічого не каже. Головний тренер чоловічої збірної Андрій Гентош каже, результати за 3 місяці карантину знизилися в усіх атлетів, і тепер спортсмени намагаються відновити належну фізичну форму. Вони тренуються 2 рази на день, 7 разів на тиждень. Звичайно, що впала спортивна форма. Ну, я думаю, що ми відновимося. У нас є час, де ми повинні підготуватись до змагань. Змагання з важкої атлетики заплановані на осінь 2020-го. Тут, у Городку, у вересні відбудеться чемпіонат України. Наприкінці жовтня в Фінляндії стартує чемпіонат Європи серед атлетів різного віку. Для учасників змагань кордони з країнами відкриють, каже тренер. Треба просто офіційне підтвердження. Щоб брати участь у міжнародних змаганнях, потрібні не тільки спортивні результати, а й серйозне ставлення до заборони на ряд медичних препаратів. Нагадаю, в 17-му році українську збірну в числі 9 збірних інших країн дискваліфікували на рік за допінг. І тепер жоден спортсмен не хоче ризикувати, каже Богдан Гоза. Ретельно відносимося до всяких препаратів, до всяких вітамінів і нічого ми не вживаємо. До нас буває таке, що і приїжджають в 6 ранку допінг-контроль і нічого ми без проблем здаємо, без проблем все. Нічого не переживаємо ні за що. Олімпійські ігри в Токіо перенесли через пандемію на наступний рік. Україна має 2 ліцензії для чоловіків, каже головний тренер Андрій Гентош. 109 у нас буде Дмитро Чумак, і в 96 ми подивимося, бо в нас є пару хлопців, які можуть попасти, які у цей період якраз що продовжиться, не можуть набрати. Серед спортсменів, які можуть поборотися за олімпійську ліцензію, у вазі 96 кілограмів старший брат Богдана Гози Володимир. Він – чемпіон Європи серед юніорів та учасник Олімпійських ігор у 2016 році, де посів 9 місце. Найкращий результат Володимира – 170 кілограмів у ривку та 205 у поштовху. Догнати свій результат, який в мене був, і тоді я, думаю, попадаю на Олімпійські ігри. Невдовзі до чоловічої збірної приєднається юнацька команда, і всі спортсмени перебуватимуть у Городку до вересня. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.